Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і нині у вівторок ми традиційно говоримо про те, чим жити нашому місту і чим воно живе вже нині. Так от, власне, наближається сезон холодів вже от-от і опалювальний сезон. Все, що з ним пов'язано із снігами, із теплом в оселях, із тим, як от, власне, нараховуватимуться субсидії і багато різних речей, ми сьогодні будемо говорити. Будемо говорити про це із профільним заступником Хмельницького міського голови разом із Анатолієм Нестеруком. Вас вітаю нині в нашій студії. Дуже приємно бачити вас і маємо вже про що говорити, бо вже все, пора подавати тепло. Так, звичайно. Так? На вулиці вже надто холодно для того, аби грітися тільки цієї температури. Отож, наскільки Хмельницький підготувався, так? Бо ще от на початку минулого тижня йшлося про те, що вже майже все, але ще деякі речі були. Як зараз? Хочу сказати, що місто Хмельницький повністю підготовлено до роботи в осінньо-зимовий період. Самий процес підготовки – це є наполеглива, кропітка праця наших людей, які працюють в житлово-комунальних підприємствах. Крім того, для цього потрібно немалі фінансові ресурси. І я хочу підтвердити, що ми дійсно в цьому році виконали великі обсяги робіт по заміні теплових мереж, більше 5 кілометрів їх замінено, по переоснащенню наших котелень, по підготовці котелень, їх в місті більше 64 котельні. Знову ж таки, це питання не тільки підготовки самих котелень і теплових мереж, це підготовка наших об'єктів водопостачання, тому що зимою, як і літом, наше комунальне підприємство «Хмельницький водоканал» стабільно подає питну воду мешканцям міста, в любу пору року вона також необхідна. Крім того, у нас в місті більше 1500 житлових багатоповерхових будинків, їх також необхідно підготовити було до зими. В першу чергу приділялася увага це ремонту покрівель, щоб зимою дахи не протікали, і осінній період. Звичайно, в місті діє програма це утеплення житлових будинків. В цьому році ми не мало утеплили житлових будинків. Що це дає? Це дає можливість, в першу чергу, зберігати то тепло, яке подається в оселі. Друге, мешканці в утеплених будинках майже вдвічі менше проплачують за теплову енергію, тому що це є явна економія. І крім того, зовнішній вигляд цих житлових будинків має інший вигляд, і це є, будемо казати, прикрасою нашого міста. Я хочу сказати, що питання підготовки до зими, воно було і знаходиться і зараз на постійному контролі міського голови Олександра Сергійовича Самчишина і профільна комісія з питань житлово-комунального господарства міської ради, також депутати постійно. Я думаю, що це таке питання, що ні жоден депутат не є байдужим до цієї проблеми, тому що з виборцями зустрічається. Звичайно, ми не змогли 100% вирішити ті проблеми, які в житлово-комунальній сфері, але ті заходи, які ми планували в цьому році, тому що двічі питання розглядались на розширеному засіданні виконавчого комітету, це не тільки підготовка об'єктів житлово-комунальної сфери, а це й об'єкти соціальні. У нас в місті знаходиться більше 40 дитячих садочків і загальноосвітніх навчальних закладів. І в них, власне, вже вимкнуто ще за тиждень. Так. Але я вас хочу зараз спитати за іншу річ. Угу. Ви казали про те, що 5 кілометрів мереж було, так? Є чимало, понад 6 десятків котелень, і дві з них ви, до речі, цьогоріч модернізували. Так. Про яку модернізацію йдеться? Тому що от зараз якраз з 17 числа стартують дні сталої енергії. І йдеться про альтернативу і газу, але альтернатива не тільки газу. Як модернізуєте ці котельні в Хмельницькому? Я хочу сказати, що наші підприємства теплопостачальні, особливо Теплокомунерго, є лідерами в Україні по впровадженню нових технологій, по переходу на інші види палива. Крім того, урядом 3 роки назад було прийнято рішення в зв'язку з тими подіями, які ми маємо, відносини непрості з Росією. І в основному газ, хоча українського газу вітчизняного видобутку вистачало би для підприємств комунальної теплоенергетики, але уряд ставить питання, і ми в місті це розуміємо, що газ щорічно він дорожчає.
то потрібно шукати інші виходи з цієї ситуації. І в нас вже протягом останніх цих 2 роки ми досить інтенсивно займалися модернізацією наших котелень. У нас в місті вже є 19 котлів, які працюють на твердому паливі. Це і пілети, це і щепа, яке наше комунальне підприємство заготовляє в літній період ці матеріали. Ну і знову ж таки, це дає можливість нам утримувати тариф, який на саме опалення, який є найнижчим в Україні на сьогоднішній день. А це вигідно, от власне таке? Ну, це вигідно, тому що все-таки вартість, особливо там, де ми опалюємо об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, лікарні, дошкільні навчальні загальноосвітні школи, тому що вартість газу, от для прикладу, для бюджетної сфери, вона була до 1 квітня 6900 гривень за 1000 метрів кубічних. Зараз уряд підняв ціну з 1 квітня 10440. Для населення залишилося ще такою, так. Але вам доводиться за заклади соціальної сфери платити вдвічі більше тепер, так? Звичайно. Тобто більшості якраз модернізовані котельні, вони працюють на заклади соціальної сфери, так? Заклади соціальної сфери. Але не для всіх недостатньо ще, чи достатньо? Недостатньо, але і в літній період ми використовуємо ці котельні для підігріву гарячої води мешканцям нашого міста, тому що в Україні небагато обласних центрів залишилося, хто в літній період подає гарячу воду, централізовано подає гарячу воду споживачам. Ну, хмельничани вже роками привикли до цього, я думаю, що це і правильно. Ну як, ми живемо такий час і прагнемо до кращої, до європейських стандартів, щоб в літній період взагалі не подавати гарячу воду. Ну, навіть це важко уявити. Але такі міста все ж таки є. Я хочу вас ще ось за що спитатися. Модернізація, звучить це класно, але це гроші, зрозуміло. Звичайно. Так, вигідно воно вже потім. А скільки треба вкласти за те, аби один котел, ну, приблизно хоча б, або, можливо, цих 2, за скільки ви модернізували. І знову ж таки, ще побіжне і поточне запитання. Знаємо про те, що в Кам'янці-Подільському, що не менше, так, в них теж величезна котельня зводили, от, велику, але за кредитні кошти. Ви теж робите це в місті Хмельницькому за кредитні кошти, чи ні? І скільки коштує один? Поки що ми стараємося не брати кредитів. Єдине, що планується брати кредит, це на будівництво сміттєпереробного заводу. Це надзвичайно важлива така проблема. А що стосується модернізації наших котельень, то ми обходимося власними коштами наших підприємств, тому що щорічно НКРЕ затверджує інвестиційну програму. Ну і, звичайно, міська рада не залишається в стороні і виділяються цільові кошти ще з міського бюджету. Це, звичайно, дає свій результат, тому що якщо котельня переобладна на інші альтернативні види палива. Термін закупності 2-3 роки, і вона себе це виправдовує. Ну і крім того, ми ще виробляємо власну електричну енергію. Це надзвичайно важливо. Це також суттєво впливає на вартість тарифу. Ну і особливо ми це відчули, коли 2 роки назад Міненерго впроваджувались графіки обмежень подачі електричної енергії, вірні були відключення. То, на щастя, в нас всі котельні працювали стабільно, і мешканці міста не відчували взагалі перебою з теплопостачанням. І в цьому році також я можу запевнити всіх, що ми стабільно будемо подавати тепло. Ну і я думаю, що прохання тільки єдине мешканців, що вони могли своєчасно розраховувати за ті послуги, які отримують. От про це ви, напевно, хочете теж уточнити. Звичайно. Борг є? І наскільки він великий? Заборгованість є. Якщо сказати в цілому, заборгованість за житлово-комунальні послуги в нашому місті складає станом на 1 вересня, на 1 жовтня 40 мільйонів гривень. 40 мільйонів гривень. Це значні кошти. Ну, так, якщо класифікувати їх, 12 мільйонів 600 тисяч – це заборгованість по квартирній платі нашим муніципальним управляючим компаніям. Не раз ми чуємо нарікання мешканців, так, що за що ми ЖЕКам платимо, і вони нам послуги не... А якщо ми їм не платимо, то, відповідно, вони не можуть ті послуги надати, в які повинні вони надавати. Але
Крім того, ми маємо колосальну проблему, що деякі в нас управляючі компанії по 2 місяці не виплачують заробітні плати тим же двірникам, слюсарям, електрикам, ну і майстрам, виробничому персоналу. І, ну, і таких суттєвих важливих впливів зі сторони ЖЕКа, щоб там відключення ще, ну вони просто не мають інших важливих впливів, тільки ходимо, проводимо збори, звертаємося до мешканців, тому що уявіть собі, якщо двірник чи електрик 2 місяці не отримує заробітну плату. Зараз зима, ми на носі стоїмо напередодні зими. Впаде сніг. Хто має прийти біля під'їзду почистити цей сніг, чи доріжку до автобусної зупинки прочистити, щоб люди рано, вийшовши з квартири, людина не відчувала себе дискомфортно. Ну і знову ж, враховуючи цю зараз таку велику міграцію в Європейський Союз, ми, на жаль, маємо зараз більше 250 вакансій на підприємство житлово-комунального господарства нашого міста. Це і зварювальники, водії, ну, різні професії, я не буду зупинятися. А куди звертатися, якщо хтось нас ну, чує? Міський може... центр зайнятості є повністю заявки від наших житлово-комунальних підприємств, повністю в якому підприємстві, які посади, який рівень заробітної плати, вся ця інформація є. А берете кого? Тільки хмельничан чи, можливо, надаєте якісь гуртожитки? Ми беремо мешканців будь-якого району, будь-якого села, будемо казати, населеного пункту і жителів нашого міста, тому що ми зацікавлені, ну, звичайно, я думаю, і громада міста зацікавлена, щоб послуги надавалися щоденно, житлово-комунальні послуги, ну, і були вони високої якості, тому що, ну, і ми маємо і подяки від мешканців міста, що дійсно вони відчувають, що послуги надаються добре. Ну, звичайно, і скарги надходять, але більшість скарги, вони є об'єктивного спрямування, тому що ресурсу не вистачає. От ми хотіли би в цьому році... Ви мені ще скажіть, що за це гуртожитки надаєте? Для... Надаємо гуртожитки. Надаєте. Кімнату, тобто може кімнату... хтось, хто нас чує зараз, в принципі, звертатися, якщо ну, кімнату гуртожитку ми, хочу сказати, в першу чергу надаємо спеціалістам такої вузької зварювальникам, водіям автомобільного транспорту, трактористам, грейдеристам, ті, що особливо в зимовий період, ці професії, спеціалісти потрібні для того, що мало придбати техніку, але якщо техніка є, а на ці техніки ніхто не може працювати, ну і звичайно, що ми мешканцям можемо казати про те, що вибачте, ми не можемо розчистити вулицю чи прибудинкову територію. Ну, обов'язок влади забезпечити. А чистити є чим? Бо я також була присутня на тому, як презентували придбану за цей рік щонайменше техніку. Цікавеньке в нас з'явилося, те, чого раніше не було, як глобус, наприклад, він то в нас на всі руки, так би мовити, може робити все, що хоче. Я хочу сказати, що, звичайно, оновлювати техніку ми почали минулому, в цьому році, особливо суттєво, позиція міського голови, що однозначно, в житлово-комунальній сфері техніка повинна бути працювати нова, сучасна, щоб вона повинна ефективно на всі виклики природні катаклізми реагувати, і ми повинні місто забезпечити, чи це вивезення листя, чи це вивезення снігу, чи розчистка вулиць, тротуарів, чи посипання своєчасне. І дійсно, я хочу подякувати і депутатському корпусу, що і в минулому році, і в цьому році на 32 мільйони гривень придбали техніки нової для житлово-комунальних підприємств, і була презентація цієї техніки. Ну, звичайно, їй недостатніше, тому що по розрахунках тільки, так як в нас в місті 428 кілометрів доріг, то потрібно 42 одиниці тільки снігоочисної техніки і посипальні. Ми маємо на сьогоднішній день поки що 28. Але і це добре, тому що техніка, яка є наявна, є така, що вже відпрацювала тричі свій ресурс, яка би повинна бути давно вже, як кажуть, списана і ліквідована як транспортні засоби. Але ми стараємося ще завдяки працівникам, людям, які сумлінно працюють, і ще ремонтувати, і все-таки використовувати зимовий період. Але кажете, що надаватимете і надавали вже, виходить, так? Перевагу, власне, і першочерговість, аби розчищалися тротуари і розчищалися під'їзди до самих зупинок громадського транспорту, так? Про це також. Бо ж тут треба специфічну техніку для того, аби от якраз працювати. Звичайно.
Ми в тому році придбали чотирьом ЖЕКам невеликі такі міні-трактори і в нашому комунальному підприємстві, будівництво, ремонту, експлуатації доріг. Довіше, доріг два також міні-трактори для розчистки снігу, тому що в нас тротуари, на жаль, не такі широкі, що можна було велику машину пропустити. А ці транспортні засоби дають можливість ефективно розчищати, тому що двірника, ну, один трактор може замінити 10-15 двірників. Він собі як пішов по вулиці Кам'янецькій від Тернопільської аж до Прибузької, ну, то за годину-дві з одної, з другої сторони все розчищено. Ну і хочу сказати, що ми і зараз придбали ще підмітальну техніку, також глобуси, міні-глобуси для того, щоб можна було тротуари чистити в парках, скверах. Ну, в цілому, я хочу сказати, що місто Хмельницький, ну, от, дійсно, воно стає європейським містом, і багато ми чого корисного робимо, але хотілося б, щоб хмельничани це все не тільки бачили, але і також приймали в цьому безпосередню участь. Тому що якщо ми проводимо якісь заходи, або якщо чи толока, чи там заходи святкування, після того святкування, ну, багато залишається. Якщо не прибирати, то хоча б не смітити, так? Бо це насправді... Особливо, коли літній відпочинок, дивишся вздовж річки Південний Буг. А це хтось повинен робити. Якщо йдуть загруженими такими авоськами туди на відпочинок, то вже назад легше йти, то збери після себе. Ну хто ж, там, як кажуть, чисто де не підмітають, а там де не смітять. Для того, аби розчищати, власне, і тротуари, і дороги, треба, щоб вони були. Ви сказали, 428 кілометрів є в місті Хмельницькому, і якусь частину ви вже плануєте завершити. От доки той сніг ще не впаде, або буде температурний режим дозволяти. Які ремонти нині ще тривають, що плануєте завершити? І особливо цікавить всіх, зрозуміло, Старокостянтинівський міст, який от став такий, ну, ідеєю фікс, напевно, вже для хмельничан, щоб сказати, все працювало. Що, по-перше, прошу хмельничан набратися терпіння. Ми розуміємо, що це тимчасові є незручності. Але міст – це самий перший, який побудований в Хмельницькому. В цілому у нас є 15 мостів. На кожний міст ведеться паспорт. За кожним мостом ведеться спостереження, щоб не було так, як в Києві. Ну, я не хочу називати. Яка всі там, знають, все всі знають. Але це міст самий старий, ну, самий давній міст, древній. Ми на нього видали проєктну кошторисну документацію на капітальний ремонт. Дніпропетровський інститут. В тому році не було можливості фінансової, на цей рік передбачили кошти, але завдяки, ну, що йшли, з 1 січня змінилися ціни, мінімальна заробітна плата. Інститут поки провів коригування, система ProZorro, поки тендер. Ну і підрядник мостобуд з міста Львова, компанія, яка має досвід будівництва мостів, ремонту мостів, це, ну, і щоденно ведеться технічні нагляди. Можу запевнити, що цей міст буде довго-довго ще служити місту нашому і хмельничанам. Ну, і ми плануємо всередині листопада вже пустити рух транспорту по цьому мосту. А завершення повністю реконструкцію, капітальний ремонт моста, це роботи, які будуть виконувати під мостом, ми перенесемо на весняний літній період 2018 року. Тобто нічого поки що страшного не станеться, можна їздити безпечно? Абсолютно, і пішоходи будуть ходити, і громадський транспорт буде працювати. Ну, такі роботи не можна виконати за неділю або за дві, є певна технологія. Якщо там хто ходить, бо пішоходи користуються містком, то бачить, що щоденно працюють люди. І якщо йде там використання бетону, то є термін, він повинен взяти своє, і міцність повинна бути відповідна марка, досить висока марка, М450. Тобто, ну, робиться все для того, щоб міст довго-довго служив, і щоб не було ніяких потім проблем ні влади, як кажуть, що неефективно кошти використали, ну і відповідно не було претензій до підрядника, тому що він за це відповідає і дає гарантійні зобов'язання. Ну, ще місяць, власне, йому так ще трошки залишилося чекати, але а на інші ремонти? Крім того, ми ще проводимо капітальний ремонт вулиці Свободи, вулицю Кармалюка, вулицю капітальному вулиці Болохівського. Масив індивідуальної забудови вже на завершення йдуть роботи в Лєзі, в Лєзі 1-2. Ну, там 2,5 кілометри доріги, хмельничани дуже вдячні, тому що фактично там ж, ну, досить велика кількість мешканців міста практично не, ну, не рахується садовитою. Вони проживають круглий рік там. І крім того, минулого 2 роки назад прийнятий закон
про переведення садових товариств, надання статусу цим садовим будинкам, статусу індивідуальних житлових будинків. Ми рішенням виконкому кожне засідання 30-40 будинків переводимо як індивідуальні. І мешканці, відповідно, вони є членами нашої територіальної громади, вимагають, щоб там і дороги були, щоб освітлення. Ну і як в місті всі комунальні послуги, щоб надавались для мешканців міста. Крім того, ви вже встигли, от щонайменше вулицю Івана Франка, так? Ну, от її зробили вже, там їдеш і їдеш, а не ти перекидаєшся з місця на місце. Що ще? От, щодо досягнень? Хочу сказати, в цьому році ми частину виконали поточним ремонтом, суцільним асфальтовану частину вулиці Подільської, частину проспекту Миру від Степана Бандери до вулиці Перемоги. Частину вулиці Трудової на підйомі, вона була в жахливому, драбина була вже, будемо казати, як в народі кажуть, перейди. Частину вулиці Зарічанської, інші об'єкти ще. Ну, я думаю, що в цьому році ми те, що запланували, ми його ще погода, а враховуючи, що наступній неділі ще буде така тепла погода, ще дозволить під асфальтову складне виконувати роботи, ми деякі об'єкти доведемо до кінця. Що нам не вдалося ще зробити, то перед залізничним вокзалом, в першу чергу, ми обіцяли в цьому році залізничники, фасад залізничного вокзалу зробили. З 85-го року ніякого ремонту не проводили. Крім того, ми завершили на привокзальній площі фонтан, благоустрій і поставили гарну сучасну зупинку в напрямку мікрорайон Ракове. Ну і виготовили проєктно-кошторисну документацію, оголосили тендер на капітальний ремонт при території, яка прилягає до залізничного вокзалу, там буде мощення плиткою, і біля пам'ятника Богдана Хмельницького повністю, ми ж в цьому році не зробимо, не хочемо робити ці розриття, але з весни повністю буде нове асфальтування, нова плитка, буде розширена ще ця площа. Я думаю, це буде зручно для хмельничан. І ми в цьому році замовляємо проєктну кошторисну документацію на капітальний ремонт самого пам'ятника Богдану Хмельницькому, тому що він, на жаль, за терміном часу вже, як кажуть, потребує ремонту. Якось так незвично навіть звучить, коли пам'ятник потребує теж ремонту. Але так, це життя і все життя, зрозуміло. Життя. Вам дуже дякую за те, що нині довітали до нас, за те, що розказали, як ми будемо грітися і як рятуватися від снігів так, цього року. Будемо сподіватися, що все буде саме так, як ви кажете. Хочу запевнити хмельничан, що у нас в місті буде все нормально. Як, в принципі, кожного року. Нагадаю, що мали змогу нині говорити разом із Анатолієм Нестеруком. Він є профільним заступником Хмельницького міського голови із житлово-комунального господарства, із питань житлово-комунального господарства. З вами ми також побачимося вже незабаром, тож на все добре.